2014 році Україна почала захищати свій інформаційний суверенітет, чого до цього моменту не було. Почалися обмеження російських телеканалів. Ти пам'ятаєш, Національна рада обмежила 80 російських телеканалів, які просто працювали в кабельних мережах, як вдома, саме так. І коли вони отримали зауваження, друзі, ви порушуєте законодавство України, вони відмахувалися і не зважали на це. А Україна почала захищати себе таким чином, що встановила квоти європейського продукту. Нарешті було відділено російські передачі і російські фільми від європейського продукту. І тепер всі телеканали мають показувати не менше 70% європейського продукту, куди входить і український продукт. Що це означає? Що телеканали почали створювати власні програми, а не купувати їх у росіян, у російських телеканалів. Наступна дія. Було заборонено транслювати фільми і передачі, які створені після 1 січня 2014 року. Нарешті стало менше фільмів. Якщо ти пам'ятаєш, ти вмикаєш ввечері телеканал, і один за одним російські серіали, відверто російські серіали про російських ментів. Половина серіалів про поліцію, про ментов, про воєнних. А інша половина про російські спецслужби, які захищають кордони Російської Федерації. І це були наші реалії. Сьогодні цього вже немає. Далі з'явилися квоти української мови на радіо. Я згадую ту дискусію, коли індустрія була проти. Вони сказали, ви вб'єте радіо. Якщо з'явиться там 25% українських пісень, все, радіостанції всі помруть. Наскільки мені відомо, у провідних радіостанцій вже до кінця року продана вся реклама. Тобто нема куди вклинитися. Помнишь, Серег, когда блокада Крыма начиналась, говорили, что все, что закроются все агропредприятия в Херсонской, Одесской областях, что помрет, что Запорожская АЭС взорвется, что весь север будет обесточен Украиной. В итоге мы видим, что? Ноль. Здесь та же самая история. Буквально з жовтня, і я хочу теж поділитися з глядачами АТР, інформація, що вже з жовтня почне повноцінно працювати закон про квоти української мови на телебаченні. Це мінімум 60% української мови має бути на регіональних і місцевих телеканалах, і мінімум 75% на загальнонаціональних телеканалах. І є медіагрупи, звичайно, які не дуже задоволені цим рішенням. Є політики, які виступають, а давайте взагалі дозволимо російським телеканалам працювати в Україні. А російська мова нехай буде, а українська нехай з нею конкурує, якщо зможе. Насправді, держава поступово нарощує свої позиції, захищає все більш і більш ефективно свій суверенітет. І хочу тобі сказати, що сьогодні можна приймати будь-яку кількість законів. Ми бачимо, де можна 50 км на годину прийняти цей закон, але його мало хто буде виконувати. Я хочу тобі сказати, що Національна рада, вона якраз забезпечила виконання всіх цих законів, які захищають Україну від російського впливу. Тобто ви не просто їх прийняли, але ви слідите внимательно і моніторите. Звичайно.